Служба безпеки України повідомила про підозру поліцейському ЛНР, який воює у складі Збройних сил Російської Федерації. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти сил оборони на Східному фронті. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Луганщини, який у 2018 році добровільно вступив до лав силового блоку терористичної організації ЛНР, а нині воює у складі Збройних сил Російської Федерації. У званні лейтенанта поліції бойовик проходив службу у Слов'яно-Сербському районному відділі внутрішніх справ МВД ЛНР. Псевдоохоронець брав активну участь у забезпеченні виконання завдань окупаційного режиму на тимчасово окупованій території Луганської області. Він із застосуванням вогнепальної зброї примушував місцеве населення підкорятися незаконним рішенням політичного та силового блоків терористичної організації ЛНР. Як встановили контррозвідники Служби безпеки України, від початку повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на бік ворога. У квітні 2022 року безпосередньо воював проти сил оборони у складі воєнізованого підрозділу Російської Федерації. Допомагав загарбникам в окупації селища Новоайдар на Луганщині. Крім того, маючи право володіти і користуватись вогнепальною зброєю та спецзасобами, від імені так званого МВС ЛНР проводив фільтраційні заходи проти мирного населення на тимчасово окупованій території. Також незаконно вилучав майно у місцевих мешканців, забезпечував примусову видачу паспортів ЛНР. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто участь у терористичній групі чи терористичній організації.